В ефірі 12-й сезон наймасштабнішого проекту людських надможливостей «Битва екстрасенсів». За титул переможця борються чоловіки та жінки-екстрасенси з усього світу. Зараз до них звернулася мешканка Ялти Галина. Наразі її єдиний синочок знаходиться у реанімації. Чи можливо допомогти 7-річному хлопчику? Зараз у цьому спробує розібратися українець Іван Дригало. Я взагалі от на вас дивлюся, і мені... Я над вами бачу три сфери. Вони присутні, от коли дівчина народжується, до неї підлітають сфери. Сфери, вони... Це її майбутні діти. Я чітко бачу над вами три сутності, три сфери. Що має на увазі екстрасенс? Яких дітей поряд із Галиною він бачить? Це просто не вкладається в голові. Галина і словом не обмовилася, що втратила двох дітей. Богданчик – єдиний сенс її життя. Я бачу першу сферу. Сфера перша, вона взагалі пуста. Я бачу тільки контур. Вона чомусь пуста йде. Скоріше всього, тому що я, коли забеременіла, врачі заставили мене по медицинським показателям зробити аборт. Я заболіла краснухою на першому місяці. В детстве я уже краснуху переносила, и несмотря на то, что в детстве переболела и должен быть иметь стойкий иммунитет, я второй раз заболела краснухой. И это был самый опасный период для плода, когда краснуха представляет наибольшую угрозу. 99,9%, что рождаются дети без черепной коробки, без рук, без ног. Випадок, що стався з Галиною, дуже рідкісний. Імовірність захворіти на краснуху вдруге мізерно мала. Таке враження, ніби над жінкою завис якийсь злий фатум. Друга сфера, вона якась сіра. Вона, знаєте, вона не має чіткого контуру, але вона не пуста. Вона сіра, така задимлена, але темно-сірого кольору. Второй синочек, Сашенька, у мене були тяжелі роди. Обвитие пуповины, удушение было при родах. Всього через кілька місяців після втрати першої дитини Галина завагітніла вдруге. Ребенок не выжил, прожил только полтора дня. Я за год потеряла двоих детей, получается. Важко навіть уявити, що пережила ця жінка. Після глибокої депресії вона з великими труднощами таки змогла народити сина. А зараз над ним нависла смертельна загроза. Як усе це можна пояснити? Чому жінка один за одним втрачає своїх дітей? Я відчуваю, що ці смерті і хороба Богдана якось між собою пов'язані. Не знаю, в мене таке враження, ніби їх затягує якась чорна воронка. Ну, не зрозуміло, що за цим стоїть. Якийсь мені дає образ, я поки не розумію, якийсь він такий подвійний, де, знаєте, як з одної сторони... Я бачу біле, а з іншої сторони бачу чорне. Я не знаю, яким це чином може бути між собою пов'язано. Про що говорить ясновидець? Що це за чорно-білий образ? І яке він має відношення до загибелі та хвороб дітей Галини? Іде сильна енергетика. Це енергетика присутня чоловікам, як правило. Щось пов'язане з чоловіком. Іменно з моїм мужем? Или просто с чоловіком стать чоловіча. Как он выглядит? Не видно? Він, єдине, що я бачу, що, можливо, щось було пов'язано з машиною. Мені чомусь, я чомусь не знаю, я дуже далеко бачу, але вона мені такого кольору світала. Все правильно, це мій перший муж. Галині тоді було 18. Вона разом із мамою мешкала в Росії, у маленькому містечку Печори. Одного вечора гуляла з подругою та познайомилася з молодим хлопцем, який запропонував її підвести. Відтоді вони майже не розлучалися. Він мені зараз говорить, що ви дуже хотіли знімати дітей. Да. Він дуже хотів хлопця. Було все серйозно. Планували сім'ю, ми вже хотіли розписуватися офіційно. Готовились к свадьбе. Він ніби тут тягне руки до вас, його немає в живих. Все правильно. Його вбили за машину, хотіли машину перепродати. Просто остановили, щоб він підвез. Ну, типу того, що
и убили, завезли за город, убили выстрелом в затылок, а машину перепродали. 2 года он был, считался пропавшим без вести. Через що тільки не довелося пройти цій жінці. Замість білої сукні нареченої на неї чекало траурне вбрання вдови. Везде, где только можно было, искали. Вывешивали объявления. А вот так вот расклеивались, фотографиями по дворам ходили, надеялись. Ничего не видели. Не видели, не знаю. Я ждала, я не верила, что он умер. Я все-таки надеялась на лучшее. Так минуло 2 роки. І нарешті російські правоохоронці вийшли на злочинців, які заробляли на життя нелегальним продажем автомобілів. Власників авто просто вбивали. Але як смерть нареченого Галини стосується хвороби 7-річного Богданчика? Він інколи вас вночі навіть будив. Тобто він не в фізичному проявленні своєму, а як сутність приходила до вас у віснах. Було таке, але я лиця не бачила во снах. В принципі, якщо померлий наречений приходить до цієї жінки у снах, це означає, що на енергетичному рівні зв'язок між ними залишився. Він ніби живий, але він ніби ревнує. Ну, коли емоційні стосунки не завершені і людина не залишається в минулому, то вона з того світу гонить смерть і забирає звідси енергію. Тобто, цілком можливо, що саме через це в неї помирають діти. Дух її померлого нареченого і є та чорна воронка, яка забирає в неї найдорожче. У це просто неможливо повірити. Невже між цією жінкою та її загиблим коханим і справді досі існує зв'язок? І саме через це усі біди в її житті. Але чи можливо таке взагалі? Зараз, дочка, можна руку вашу підтримати? Руки холодні. Скільки вам років? 34. А ребенку 7? Да. Ребенку 7, все правильно. Это у вас не первый ребенок? Нет. Ну, один. Один. Ребенок не первый, но один. Валентина одразу відчула енергетику загиблих дітей жінки. Чи зрозуміє вона, чому вони померли? Чи є в цьому якась містика? І чи стосується це страшних снів, які мучать Богданчика? Нещастя в вашій житті. Они как бы связаны с жильем. Это то место, где вы живете. Вы что, меняли место жительства? Ну, так в жизни получилось. Я живу сейчас там, где родилась. Но уезжала и вернулась. Коли дівчинці було 5 років, батьки розлучилися. І мама переїхала в Росію до рідних. Галина повернулася в Ялту вже у дорослому віці. І зараз разом з чоловіком мешкає саме у тому будинку, де минуло її дитинство. Але як усе це стосується хвороби її сина? Як розумієте, як наложено прокляття якесь вот, на це жилье. І від цього, в общем-то, у вас все вот так вот в житті не складається. Прокляття? На батьківському будинку? Але хто і чому міг його накласти? Я вижу женщину, но она вот, понимаете, на нее посмотришь так, она вроде бы как и миловидный человек, но когда этот человек остается один, и в особенности ночью, там, вот у нее, понимаете, как такая злоба какая-то внутренняя сидит. Хорошо, а как выглядит эта женщина? Этой женщине лет 40. Она не маленького роста, может быть, выше среднего, и у нее темные волосы. А мы состоим в каких-то... Может быть, где-то родственных связях, чтобы я уже так могла, может быть, поопределённее. Нет, нет, это не родственник. Эта женщина, вот, она как бы, ну, она посторонняя. Но она почему-то вот идёт у неё связь с этим жильём. Может быть, она хотела это жильё и там жить, вот ей нравилось, может быть, это место и всё. Но когда вы там появились, как бы вот она не хотела, чтобы вы в этой квартире жили. Потому что за эту квартиру был суд. Единственное, в нашей семье за эту квартиру судились. Но судилась моя бабушка с дедушкой, с моим папой и его женой второй. Через рік після розлучення мама Галини спробувала відновити шлюб. Вона повернулася разом із донькою до Ялти. Але у колишнього чоловіка вже була інша жінка і 9-місячна дитина. Вони жили тоді саме там, де зараз мешкає Галина.
Когда Галина с мамой приехали к отцу, чтобы помириться, произошло что-то нехорошее. Какая-то ссора некрасивая такая. Эта ссора с далеко идущими последствиями. Мой отец, когда с мамой развелся и привел вторую жену Лену, то моя бабушка с дедушкой, его родители, были против. И всячески пытались их выгнать и обратились даже в суд. И уже на тот момент у них Настенька родилась, ей было где-то 9 месяцев, когда по суду их оттуда выселили. Выкинули просто, выкинули. На улицу на тот момент у них с отцом вообще никакого жилья не было. Они с трудом выбили себе общежитие. Але як ці давні події стосуються містичної сили, що один за одним забирає у жінки дітей? І зараз загрожує життю 7-річного Богданчика. Она просто прокляла это жилье. Просто вот если я здесь не живу, то здесь больше никто не может жить. Просто она ко мне тоже приходила, и она мне сказала, что у меня дети уходят, потому что вот из этой квартиры изгнали ребенка. Ее, Настеньке было 9 месяцев, когда по суду их выселили. Эта женщина, вот она как, понимаете, какая-то такая, она необычная женщина. Вот это человек, который как бы, вот у нее как два лица, эта женщина. Вот она вроде бы днем одна, а ночью как совсем другим человеком становится. Про кого говорить Валентина Миколаївна? Про жінку, яку виставили на вулицю з дитиною на руках? Чи про когось іншого? Хто ця людина із двома обличчями? І що може означати цей дивний образ? Переді мною картина. Море, літо і молода гарна жінка. Мабуть, це ваша бабуся. У неї таке відчуття, ніби метелики в животі. Вона закохалася у чоловіка у формі. Ви знаєте, хто це може бути? Може бути, тоді це мій дідусь. Дідусь родом із Житомирщини. Служив у морфлоті. Відпустку вирішив провести в Ялті. Он решил сначала отдохнуть, а потом поехать в родную деревню. Но поехал отдохнуть в Ялту, где встретил мою бабушку, очень сильно полюбил, и больше в деревню он не вернулся, они сразу практически расписались. Однак ця історія не така світла, якою здається на перший погляд. Зачекайте, мені потрібно розібратися. Я відчуваю дуже гострий біль. Це сердечні справи. Бачу жінку, яка сильно страждає. Але хто вона? Невже у нього була наречена? Да, она очень его любила и очень его ждала. Дедушка должен был, вернувшись из армии, жениться на женщине. Звали ее Роза. Ваш дідусь не виконав обіцянку, яку дав цій дівчині. І вона пішла до якоїсь жінки, напевно, чаклунки, яка направила на вашу родину негатив. Видимо, что-то такое было сделано, потому что был момент, когда они туда приехали, в деревню, откуда вот дедушка, где жила эта женщина, навестить родных. Папа был маленький, ему было буквально пару месяцев, и они шли по деревне, она встретилась. И после этого и у папы поднялась температура 40, и у дедушки они месяц лежали там в больнице, врачи не могли сделать, пока они пошли к одной женщине, которая, как сказать, почистила их, отчитала молитвами. И тогда у них сразу температура вот 40, которая держалась месяц у обоих, прошла. Ця негативна енергія діє як прокляття. Вона проникає в кожного члена родини. І зараз вона діє на вашого сина. Але усі інші члени родини не втрачають ані дітей, ані чоловіків. Чому це відбувається саме з Галиною? Залишилося лише два екстрасенси, і жінка, схоже, втрачає надію. Перетасуйте карти, будь ласка. І думайте про вашого сина, якого дуже любите. Зараз я відчуваю, як хлопчик іде зі мною на контакт. Він каже мені лише одне. Я хочу до фонтана. Відвезіть мене.
Що це може означати? На очах Галини з'являються сльози. Їй важко говорити. Ясновидиця відчула одну із заповітних мрій маленького Богданчика. Він хоче поїхати по таким странам і городам, де красиві, великі музикальні фонтани. Він знає їх всі наперечет, в якій країні, в якому, які фонтани. Богдан побачив в інтернеті відео співаючих фонтанів у Іспанії, Франції і Росії. Вони неймовірно йому сподобалися. Я взагалі побувати хотів в Москві, тому що, ну, там найдорожчий фонтан такими старинними пам'ятниками. А зараз хлопчик розповідає мені про ще одну свою мрію. Він часто уявляє своє майбутнє. У ньому він високий, гарний, здоровий. І на ньому білий халат. Він мріє стати лікарем? В той мого мені просто врачовну заведущим. Глаза діток спасати, глаза ще дзріння. Сподіваємося, ця зовсім не дитяча мрія колись збудеться. І хлопчик опиниться по той бік операційного стола. Але чому він усе своє життя змушений проводити в лікарнях? Що за сила йому загрожує? Я відчуваю, що той негатив, який зараз біля вашого сина, насправді йде від жінки. І ця жінка – це ви! А що це значить? Галина від несподіванки втратила мову. Я відчуваю, що вас оточує чорна воронка. І ви – її епіцентр. Вона створює навколо вас справжню мертву зону. І всі, хто в неї потрапляє, приречені на загибель. Це просто не вкладається в голові. Але один із попередніх екстрасенсів, Іван Дригал, відчув точно такий самий образ – чорну воронку. Але що це? Якщо чесно, я стикалася з такою енергетикою лише на кладовищах. Але тут вона чомусь іде від живої людини. Я не знаю, як це пояснити. Вибачте. Ясновидиця поспіхом залишає знімальний майданчик. Вона відчула неймовірні речі. Але невже це правда? Галина досі не може прийти до тями. І наступну учасницю зустрічає дещо насторожено. У вас так на душі дуже чорно, знаєте, дуже нехорошо. І ззаді, знаєте, такий, коли шлейф за собою може оставляти чорна полоса? От ви оставляєте ззаді з такою чорною полосою за собою. А що це значить? Что это значит? Сейчас я сама пытаюсь понять, что это значит. Это черная полоса. Полоса, знаете, таких с полоса смерти. Смерти, смерти мне почему-то идут. Было такое. Смерти за смертями. Из-за чего эти гробы? Почему ей так не везет? Что происходит с Галиной? Что происходит с ее сыном Богданом, скажите? Как-то странно, я... Вот вроде бы вы сидите со мной рядом, да? Я, конечно, извиняюсь, но для меня как немножко шоково. Про що йдеться? Таке відчуття, ніби ясновидиця чогось не договорює. Що саме їй вдалося відчути? Я у тебя не вижу, моя хорошая, никакой порчи, никаких проклятий, ничего не вижу. А вот я только тебя вижу, да, и вот показывает вас как в гробу. Чому це? Не знаю. Слова ясновидиці просто приголомшують. Чому вона бачить Галину у труні? Невже їй загрожує смертельна небезпека? У мене не було, у мене отак лично не було угрожаючої життєвої ситуації. Блін, я от вижу, прям вижу от гробу, знаєте, мені прям нехорошо. Прям от ви, от тому що чітко показує, прям так. Не очень хорошо. Вы, я вижу, и вот ручки, ну, руки ваши вижу, и вот слезы ваши вижу, и вот гроб, и как-то, я не знаю, вы в этом гробу, я ничего не пойму, ты как, ну, как покойник лежишь, понимаешь? Я долго не могла понять своего видения, а видела я то, что девушка лежала в гробу.
Я попросила бабушку, чтобы она мне помогла почувствовать то, что Галина в этот момент ощущала. И после этого я наконец поняла, в чем дело. Но ты прям такая вся, прямо не знаю, как. Вот знаешь, как может покойник лежать? Так, вот таким способом показывает, что ты как, ну, как покойник лежишь, понимаешь? Я, насколько я помню эту ситуацию, угу. Я заснула у гроба бабушки. Но это все в глубоком детстве было. Ну, понятное дело, поэтому и показывает, как. Подождите, вы заснули в, получается. Заснула. Неймовірно. Але Галина нарешті зрозуміла, про що ось вже кілька хвилин говорить Діларан. Жінка згадала, що у 9 років і справді заснула в труні. Це було під час похорону її прабабусі. Тіло старенької знаходилося в будинку, і родичі випадково зачинили маленьку дівчинку в кімнаті з небіжчицею. Я поставила стульчик рядом, і от спочатку я її гладила по волосам, поправляла їй ободочок от православний, то, що на лбу лежить. Ну, розглажувала її, надіялася, що вона проснеться. Потім я от обняла її і заснула. Скільки я проспала, я не пам'ятаю точно. У це важко повірити. Маленька дівчинка заснула просто у труні. Можливо, саме тому індонезійська ясновидиця відчула навколо Галини енергетику кладовища. Гроб – это место покойника. Он специально создан для того, чтобы ограждать энергетику смерти и не пускать ее в мир живых. Поэтому в гроб покойникам ложиться живым людям уж точно нельзя. Таким образом, они пропускают в себя мертвую энергетику. Вместе с ней его самого и его душу. Ведь в течение 40 дней после смерти душа находится на земле. Получается, что вот эта душа переселилась в вас, что ли? Це просто якась фантастика. Невже таке може бути? І душа загиблої прабабусі і справді переселилася у маленьку дівчинку. Можливо, саме тому деякі екстрасенси сьогодні бачили образ жінки із двома обличчями. Але до чого тут хвороба Богданчика та його нічні жахіття? Мне показывает, что это на вас такое дает, знаете, влияние, потому что вы, получается, ну, проживаете жизнь за нее. Просто у вас с бабушкой судьбы похожи. С того момента, как душа вселилась во внучку, девушка лишилась своей судьбы. И она стала повторять судьбу прабабушки своей. У нее тоже вот умирали все. Муж погиб. Его, ну, репрессировали, то есть не по уголовному делу, а именно по политическому делу. Ага. Вывезли их целым вагоном даже до места не довезли, где они должны были отсидеть свой срок, их всем вагоном расстреляли. О, боже мой! У вас знаете, как вот получается, подождите, у вас еще, ну вот у бабушки умирали дети? Потому что вот так она раз хватается за живот и хватается прям второй раз за живот и за сердце. Второй раз хватается за живот и за сердце. Это получается двое детей у нее, получается, умирало, и двое детей умирало у вас. Двое детей, да. Дивовижно, але в житті прабабусі та правнучки і справді є цікаві збіги. Обох звуть Галинами. Обидві народилися в один і той самий день. У молодому віці втратили чоловіків. Їх обох застрелили. А також пережили смерть двох маленьких дітей. Але що з усім цим робити? От, подождіть, все. Ладно, не переживайте, я в тому місці з вами. Прям мене аж навіть потрясуться. Из-за того, что Галина прожила всю жизнь, подпитывая дух своей бабушки, ее энергетика собственная у нее ослабла. И мальчик выпал из поля материнской защиты. И поэтому он так начал болеть. На самом деле есть один способ его спасти. Ей нужно суметь каким-то образом объединить их энергетики. Может, ему стоит сделать переливание крови или пересадку органа, конечно, если это возможно. И тогда их ауры снова объединятся.
Вы отдадите свою, ну, считай, свою энергетику, подарите, ну, то есть вы мама, и еще, ну, то есть материнская, знаете, да, говорят, даже материнские молитвы самые сильные. Ну, вот сделав такое, ну, то есть благое дело даже для своего сына, у вас, ну, все наладится. А эти сны, которые вам снятся, и нехорошие эти сны, знаете, они все уйдут. Это просто страх. Это просто страх. Це просто приголомшливо. Ясновидиця стверджує, що складна операція з трансплантації нирки може рази назавжди вирішити проблеми Галини та її синочка і зупинити чорну смугу хвороб. Залишилося тільки зібрати гроші. Якщо ви маєте бажання допомогти семирічному Богданчику, перерахуйте гроші на рахунок, який зараз бачите на своїх екранах. Ваша допомога може подарувати хворому хлопчику шанс на одужання. І, можливо, він нарешті зможе почати нормальне життя. Мені дали надію. Мені допомогли зрозуміти, чому це все відбувається. Чому нам снились такі сни? В чому причина всіх наших нещастей? Я испытываю огромную благодарность, что мне помогли в такой трудный для нас момент. Чим ближче до фіналу, тим складніші випробування. Хто був сильнішим цього разу – чоловік чи жінка? А хто не витримав конкуренції? Я вас вітаю, пані та панове. Ще один тиждень запеклої боротьби та неймовірно складних випробувань позаду. І зараз настав час дізнатися, хто з вас отримав шанс потрапити у фінал наймістичнішого та найграндіознішого містичного проєкту «Битва екстрасенсів». Салават, ви, наконец-то, по-настоящему удивили членів жюрі. Вам так хорошо удалось настроиться на энергетику нашей звездной гостьи Ольги Сумской, что она захотела встретиться с вами лично. Как вам это удалось? Постарался. Мне пришлось включиться на все 100. Так что вас все-таки нужно пугать, да, периодически? Иногда надо. Діларам, мати хворої дитини дуже дякує вам за те, що ви пояснили причини хвороби її сина та страшних видінь, які бачить хлопчик. Я дуже рада тому, що я змогла хоча б хоч чим-то їй допомогти. Отже, кого з вас журі обрало найсильнішим екстрасенсом цього тижня? Чоловіка чи жінку? Увага на екран. Мужська половина битви на цій неділі достойно поспорила за первенство. Діларам, она в этом испытании тоже была на высоте. Да, действительно сложно сделать выбор на этой неделе, потому что экстрасенсы уже настолько сильны, так как крепли, кажется, к этому моменту. Спасибо вам большое. И найсильнішим экстрасенсом тижня може по праву назвати себе Салават Мангалієв. Я вас поздравляю, Салават. Долгожданная победа. Ну, я правда, я искренне считаю, что он давно достоин был этого, потому что он очень сильный экстрасенс. Радуйся! Ты чё? Вот видите, Салават, не все так плохо. И ваши старания, когда вы действительно старались, оценены. Я вообще так рада. Капля камень точит. А теперь настал час дізнатися, для кого цей вечер закінчиться не радістю, а сльозами. Мадам Арро, ви не змогли ідентифікувати людину за тепловим малюнком її долоні. Іване, а ви нічим не допомогли матері хворої дитини. Один з вас має залишити проєкт. Увага на екран. І кандидатура чоловіка, хто вже не поборється за звання победителя в этом сезоне. К сожалению, в этот раз для меня это человек, который раньше смело и решительно демонстрировал свои способности. Мне бы хотелось дать шанс этому человеку, но таковы правила. Спасибо, я благодарю вас за выбор. И сегодня битва экстрасенсов закінчиться для людини, яка упродовж
10 тижнів робила все можливе і неможливе, аби довести свої надзвичайні здібності та завоювати любов українських телеглядачів. Незважаючи на те, що іноді це дуже дорого їй коштувало. Іване, ця людина сьогодні не ви. Мені прикро, але зараз проєкт позбудеться своєї найемоційнішої учасниці. Мадам Арре. Можна я зроблю те, про що мріяла увесь сезон? Передавайте привіт всій Індонезії. У вас дуже гарна зачіска. Я ніколи її не забуду. Я вітаю чоловіків-екстрасенсів. Сьогодні ви вибороли таку жадану перемогу. Діларам, Валентино, вас лишилося тільки двоє проти трьох чоловіків. Ось так, всього за пару тижнів ви втратили перевагу. Ой. І зараз у меншості. Не радуйтесь. Тримайтеся, попереду останній крок до фіналу. У наступній програмі не пропустіть випробування, що може змінити життя кожного. Ваше завдання – визначити рецепт щасливого шлюбу. У мене йде такий його образ. От мужчина, да? І у нього в руці такий кнут. Через сексуальну чакру йде, знаєте, як жгут такий чорний, як вірьовка. Я б, наприклад, не зміг би жити з жінкою з такими от вібраціями. Мені цю жінку, ну, просто дуже як-то жалко. Що, так все серйозно? Діларам, ви мене слышите? Загадкова загибель української моделі за кордоном. Жодних подробиць та доказів. Она не хочет гореть в огне, она боится, она говорит, что мама, забери меня. Парень какой-то это. А ее вот толкает, отдает ее, как и до Иисуса Христа.